Майже 12 тисяч нових випадків інфікування коронавірусом. Кількість недужих і далі зростає, і від опівночі в країні запроваджують карантин вихідного дня. До понеділка мають працювати лише продовольчі крамниці, аптеки і автозаправки. І таке рішення викликало хвилю протестів по всій країні. Тернопіль, Львів, Черкаси, Житомир і Одеса вже відмовились впроваджувати карантин вихідного дня. Прем'єр Шмигаль почав погрожувати. Протестна хвиля прокотилася по всій країні. На центральну площу Сум проти карантину вихідного дня вийшли ресторатори, працівники фітнес-клубів, торгово-розважальних центрів, кінотеатрів. Власне, ті, кому вже цієї суботи та неділі працювати заборонено. Вони кажуть, зупинка бізнесу на вихідні – це втрата сенсу працювати весь тиждень. Адже найбільше відвідувачів саме в суботу та неділю. Підприємці наполягають, такий локдаун означатиме втрату робочих місць і навіть загрозу закриття. Ми однозначно заявляємо, що на цих вихідних ми будемо працювати в звичайному режимі. Ми присоєднуємося до більшої частини України, яка не підтримує і не приймає цей карантин вихідного дня. Однак другий тур виборів міського голови тут у неділю має відбутися. І під карантин вихідного дня дільниці точно не підлягатимуть. Чинний мер вийшов до підприємців і заявив, що підтримує їх вимоги. Відповідного листа разом із очільниками ще кількох обласних центрів уже направив до Кабміну. Я вас підтримую і будемо звертатися до суду. Позиція більшості міських голів зрозуміла. Не це зупиняє сьогодні коронавірус. Це перше. По-друге, якщо ми кажемо про якесь обмеження, повинна бути державна компенсація. На протести сьогодні зранку вийшли і у Харкові. Це працівники барів, ресторанів та кав'ярень. Тисячі людей під стінами обласної адміністрації вимагали скасувати карантин вихідного дня. У Тернополі міська влада вже вирішила, не буде впроваджувати додаткових обмежень. Тернопільський очільник каже, така заборона уряду не вплине особливо на зростання захворюваності, а от економіку міста може підірвати. Правоохоронці повинні штрафувати суб'єктів господарювання не за те, що вони працюють, а тільки в тому випадку, якщо в них є недотримання тих санітарних вимог, норм, обмежень, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. Напередодні на Рівненщині власники та працівники ресторанів через незгоду з рішенням Кабміну заблокували міжнародну трасу. Проти карантину вихідного дня – Львів та Івано-Франківськ. Влада цих міст теж збирається позиватись до уряду. А одесити просто заявили, що виконувати постанову не збираються. На ці бунти міських адміністрацій уже відреагував прем'єр-міністр. Денис Шмигаль наголошує, рішення уряду обов'язкове до виконання, а за дотриманням обмежень будуть посилено стежити правоохоронці. У міських голів немає повноважень дозволяти або забороняти дію рішень уряду на території окремо взятої територіальної одиниці. Рішення уряду діють безумовно і підлягають виконанню всіма суб'єктами господарювання, які розташовуються на території України. Тим часом у Сумах, заручившись підтримкою влади, протестувальники пішли до поліції, де просили правоохоронців не штрафувати їх за недотримання карантину вихідного дня. Правоохоронці запевнили, що цими вихідними рейди перевірки радше будуть профілактичного штибу. Це проти народу, проти Конституції. І ми вас просто призиваємо не виконувати цього. Ставити під сумнів рішення Кабінету міністрів чи інших законів, чи там підзаконних актів, ну, я не вправі таке робити. Тому будемо передувати спочатку профілактика. Попереджень. Вікторія Ніконенко, Оксана Солодовник, Світлана Павук, Спецкор 2+2.